61 бойове зіткнення на фронті зафіксували у Генштабі за минулу добу. Росіяни наносили ракетні та авіаційні удари і по позиціях наших оборонців, і по населених пунктах, зокрема у північних та східних регіонах. Авіація Сил оборони завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу ворога. Таким чином окупант втратив ще одну систему ППО. І докладніше про ситуацію на Куп'янсько-Лиманському напрямку і в прикордонні Харківщини буду говорити з підполковником Іваном Шевцовим, начальником прес-служби 15-го прикордонного загону Державної прикордонної служби штурмової бригади гвардії наступу «Сталевий кордон». Я вас вітаю, пане Іване. Слава Україні! Героям слава! Традиційно, перш за все, яка нині ситуація на Куп'янсько-Лиманському напрямку, якою є інтенсивність боїв цієї ночі і попередньої доби? На Лиманово-Куп'янському напрямку обстановка залишається досить напруженою і динамічною. Ворог продовжує свої спроби штурмувати позиції Сил оборони. Протягом минулої доби він здійснив 7 таких атак, 3 з них на Куп'янському напрямку поблизу населеного пункту Синьківка, і 4 атаки ворог здійснив на Лиманському напрямку поблизу населеного пункту Терни. Також ворог продовжує здійснювати активно і обстріли прикордонних населених пунктів. Протягом минулої доби 619 обстрілів ми зафіксували. Ну і традиційно це активне використання дронів камікадзе. Протягом минулої доби 49 дронів камікадзе ворог випустив по позиціям Сил оборони. Чи можна сказати, що ці дрони камікадзе, FPV-дрони, є одним із основних озброєнь нині ворога саме і на вашому напрямку? Ну, я би не сказав, що це одне з основних, адже й артилерія досить потужно використовується. Але скажу, що це велика проблема на лінії фронту, дрони камікадзе. Ми всіляко намагаємося з ними боротися. Протягом минулої доби силами оборони на Лиманово-Куп'янському напрямку було знищено 92 безпілотні літальні апарати. Серед них левова частина – це якраз і дрони камікадзе. Тобто нам вдається із ними боротися. Але все ж таки дрони камікадзе на сьогоднішній день є також досить потужним і досить потужною зброєю і небезпечною. Якщо можете, то розкажіть, яким чином вдається їх знищувати? Ви застосовуєте реби, чи це наша оборонці влучність збиваєте? Комплекс заходів здійснюється під час боротьби з безпілотними повітряними суднами. Ми створили ешелоновану систему. Перший ешелон він виявляє ці дрони, другий, третій їх знищує. І за допомогою ребів, окопних ребів, стаціонарних ребів, і також за допомогою антидронових рушниць. Ну і влучність військовослужбовців також допомагає знищити безпілотників на підльоті до позицій. А які у нас арсенали дронів? Чи вистачає? Ну, скажу тільки за нашу бригаду, в Сталевому кордоні дронів вистачає. У нас досить потужна система. Практично в кожному підрозділі ми маємо свої відділення безпілотників. Наші оператори практично щодня здійснюють більше 100 вилітів. Ми маємо і ударні дрони, і бомбардири. Все залежить від місцевості, де ми їх використовуємо. Якщо це лісиста місцевість, то там відповідно дрони камікадзе використовувати незручно, тому там використовуються дрони на скиди. На відкритій місцевості більше все ж таки використовуємо FPV-дрони. І наші цілі різні, це і особовий склад, і техніка, і засоби зв'язку ворога. Тривалий час росіяни тримали на Лиманово-Куп'янському напрямку чи не найбільше угруповання військ до 100 тисяч бійців. Що вам нині відомо про і їхню чисельність, і склад угруповання? Що це за підрозділи і таким чином, що можна сказати про їхні наміри, щодо їхнього озброєння, що вони можуть застосовувати, для чого?
Фактично на Лиману-Куп'янському напрямку у ворога нічого не змінилось. Це саме угрупування військ, воно і лишається. Близько 100 тисяч військовослужбовців, велика кількість техніки. Ворог намагався тримати тут активні дії для того, щоб захопити Куп'янськ, в Куп'янськ-Вузловий, вийти на рубіж лівого берега річки Оскіли. І такий дедлайн в нього був до 15 березня для того, щоб показати якісь результати перед виборами президента в Російській Федерації. Але жодних успіхів ворог тут не досяг, навіть не просунувся на жоден клаптик землі. І далі він тримає цю велику купу військ, буде продовжувати свої наступальні дії, адже від своїх намірів ворог не відмовився. Тобто ми будемо очікувати і продовження таких самих дій на даній ділянці. Щодо підрозділів, це ті самі підрозділи війська 1-ї танкової армії, 20-25 армія, підрозділи «Шторм», «Шторм-Зет». На північному прикордоні, на території північного прикордоння ваші побратими з інших підрозділів прикордонної служби фіксують спроби заходів російських ДРГ, це і на Чернігівщині, і на Сумщині. А що відбувається на сході, на території Харківщини? На лінії державного кордону на Харківщині ситуація така сама, як в принципі і в Сумській, і в Чернігівській області. Ми всіляко намагаємося боротися з ДРГ. Не скажу, що вони тут часто намагаються прорватися. Протягом цього року на нашій ділянці вже було два випадки, коли ворожа ДРГ намагалась проникнути, але усі ці випадки були подавлені нашими вогневими засобами, і ворог на нашу територію не проник. Тому ця небезпека є. Головна ціль ДРГ – це знищення інфраструктури, якісь підривні роботи, але поки що на тій ділянці, на якій перебуває сталевий кордон, ми проводимо усі заходи для того, щоб цього не допустити. І от знаєте, що цікаво, ці ДРГ, їхня ціль, тобто вони мають відволікти увагу, чи це інші якісь задачі. Чому питаю? Тому що останнім часом в Інституті вивчення війни пишуть про те, що фіксують саме у прикордонні, на ділянці і на Сході, і на Сумщині, і Чернігівщині, що росіяни зводять фортифікаційні укріплення. Ну, фортифікаційні укріплення росіяни зводять для безпеки, для того, щоб українські війська, вони думають, що ми будемо заходити на територію Російської Федерації, відбирати у них їхню землю, вона нам не потрібна. Тому вони, в принципі, зводять такі фортифікації. Але це нормальна історія для війни, адже будь-які війська, і ми в тому числі також проводимо такі фортифікаційні заходи для того, щоб зберегти нашу особовий склад і для того, щоб не наражати місцеве населення на небезпеку. Адже краще, коли особовий склад все ж таки розосереджений і не перебуває в населених пунктах. Тому інженерні роботи, вони під час війни проводяться постійно. Але з таким ворогом, наскільки дійсно це, якщо так можна сказати, безпечно, тому що, наскільки я знаю, вони завжди видивлялися, і якщо бачили такі роботи, то вони навпаки будуть цілити саме туди. Ну, якщо взяти нашу ділянку, то скажу, що тут все ж таки перевага на нашій стороні. Нам частіше вдається знищити техніку ворога, яка здійснює інженерні роботи, і екскаватори, і вантажні машини. Що стосується наших втрат, то у нас немає жодних втрат по інженерній техніці. Нам вдається безпечно все ж таки відрити наші фортифікаційні споруди. Але зазначу, це стосується лише тої ділянки, де перебуває сталевий кордон. За решту ділянку в мене немає такої інформації. Пане Іване, я вам дякую за приділений нам час, за інформацію, яку ви надали, і за службу. Це був підполковник Іван Шевцов, начальник прес-служби 15-го прикордонного загону Державної прикордонної служби штурмової бригади гвардії наступу «Сталевий кордон».